Вітаю всіх наших глядачів у проєкті «Час блогера» на телеканалі «Д1». У студії працює Маргарита Кузьменко, і сьогоднішнє інтерв'ю залишиться у вас у серці. Ви замислитесь і змотивуєтесь. Сьогодні ми будемо спілкуватись із Микитою Пустовим, засновником та співвласником групи компанії PR+, підприємцем та блогером. Микито, я вас вітаю. Добрий ранок. Розкажіть, будь ласка, ваш шлях до мрії почався з роботи взагалі на заводі. Я вчора бачила вашу стрічку в Інстаграмі, де ви створили окремі такі підбірку історій, де ви розповідаєте про свій такий шлях успіху, можна сказати. Саме там ви зрозуміли, що прагнете більшого. Були спроби створювати свій бізнес, та вони нічим таким прям глобальним не закінчувалися. Розкажіть про становлення себе як саме цілісної особистості. Я ще в 9 класі вже знав, що я хочу стати підприємцем. І не дивлячись на те, що не всі спроби, на шляху до підприємництва це нормально, що в людини не завжди все виходить. Не завжди ми маємо успіх. І ви знаєте, напевно, історії мільйонерів, коли люди робили 10 спроб невдалих, а 11 була вдалою. І я жив цією установкою, тому мені не було страшно спробувати і... Кожна моя невдача була для мене лише досвідом. Я не розчаровувався в собі і не втрачав мотивацію. Коли ви почали заробляти гроші, ви були ще студентом на стипендії у 740 гривень. Розкажіть, будь ласка, з'явилось прагнення до більшого через саме нестачу грошей? Чи от звідки ось це такий порив, знаєте? Якщо ми вийдемо з вами на вулицю, ми побачимо машини, там, Порше, Рейндж-Ровери, Мерседеси. І ці люди, вони заробляють не 50 тисяч гривень на місяць. Вони заробляють 500, мільйон, 2 мільйони гривень. І я не хотів. Я вже тоді розумів, що я не хочу все життя їздити на маршрутках. Я про таксі навіть не мріяв. Я не хочу все життя планувати покупки. Планувати, а чи можу я купити собі футболку. Я не хочу все життя думати, а чи можу я піти сьогодні в ресторан? Саме так я тоді розмишляв, роздумував. І з того моменту, от можна сказати, це було таким початком, так, роздумів над цим всім і що створювати. Як ви вирішили взагалі йти на завод? І що потім пробували далі? Тому що ми знаємо, що після заводу у вас були все ж таки спроби створити щось своє. Це було літо, я був в універі. Я вчився на денній формі навчання, тому я не міг працювати одночасно з навчанням. Ось, і це був шанс, мені запропонували, і ми з моїм другом, це було не так страшно починати, це було весело, тому що я туди йшов не сам, я йшов зі своїм найкращим другом, і ми працювали удвох лопатами 4 місяці. Не скажу, що найкращий досвід, але висновки звідти в мене з'явилися. Багато людей також шукають роботу саме заради заробітку. Не тому, що ця робота подобається, не тому, що вони мріяли постійно працювати тут, а ось саме, щоб заробити грошей. Чи вдалося вам поєднати ось це улюблений такий напрямок, і, можливо, ви знайшли щось дійсно своє, і дійсно заробіток грошей? Дивіться, яке я маю відношення до цього. В бізнесі, коли я власник бізнесу, то мені немає різниці. Мій бізнес займає, морально має, але в процесах немає. Мій бізнес займається продажем картоплі або просуванням інших бізнесів в Інстаграмі. Тому що я як власник, я з моїм продуктом не маю контакту. Я працюю лише з генеральним директором і командою топів. І вся моя робота відбувається в Excel-табличках. Тому як підприємець я, звісно, роблю лише ті процеси, які мені подобаються. Тому що усі підприємці можуть обирати, що саме вони будуть робити самостійно, своїми ручками, а що вони делегують на найманий персонал. Тому я вас розумію, що є люди, які починають, яким важливо дуже заробляти, вони не йдуть в свій бізнес і вони нещасні від своєї роботи. Моя відповідь те, що в бізнесі люди самі обирають, які саме процеси вони роблять, який саме бізнес вони роблять. І оця от широта вибору дає людям можливість бути щасливими.
Чи не боялись ви брати гроші в позику, коли відправлялись у Сполучені Штати Америки? Я не боявся. Батьки боялись. Чому батьки боялись? Ну, тому що це ж вони брали гроші в позику, а не я. Ось це було $3000. Ну і це ж вже була відома всесвітня програма, не те, щоб там були якісь ризики. І багато вже туди людей їздили, знайомих, які дали розуміння, що ну, ці $3000, які необхідно сплатити, точно відіб'ються. Які ви знання там отримали? Можливо, якийсь досвід? Знаєте, я отримав лише одне найважливіше, те, що для старту бізнесу не обов'язковий стартовий капітал. Тому що я туди їхав з ціллю заробити гроші, щоб повернутися в Україну, і тут вже з грошима розпочати бізнес. Я привіз додому $6000, 3 віддав батькам, 3 в мене залишилось. І так як мізків в мене було небагато в той час, я не встиг, я не зміг швидко взяти ці гроші і кудись вкласти, щоб почати бізнес. Тому я просто жив на них, жив, десь півроку. І поки я придумав, чим займатися, поки я зробив нормальну спробу, тих грошей вже не було. І PR Plus почався без грошей, без моїх грошей. Скажіть, будь ласка, з початку повномасштабного вторгнення, з якими проблемами, можливо, ви зіштовхнулись у своїй діяльності? Дивіться, в нас є 2 напрямки. В одному ми масштабуємо бізнеси людей, які вже представлені в Інстаграмі. І я не скажу, що там в нас є якісь труднощі, там компанія розвивається і все добре. Ну, тому що ви самі бачите, всі люди сидять цілими днями в Інстаграмі, 2 години, 3, 4, 5, і тому попит є. А от в іншому нашому напрямку, в якому ми допомагаємо людям з нуля створити свій бізнес в Інстаграмі, обрати нішу, там створити контент, налаштувати рекламу, переписуватись, там в нас аудиторія не підприємців, а людей, які починають з нуля. І не всі люди є фінансово грамотні, не у всіх є необхідна сума для того, щоб сплатити навчання. І до війни десь половина наших студентів купляли навчання через розстрочки від банків. Ну, безстрокові розстрочки, там, на півроку, на рік, і виходила смішна сума. Але зараз, під час війни, банки не дають розстрочки. Ну, дають, але там дуже маленькій кількості людей. Тому це вплинуло на наш бізнес, тому що є люди, які зараз хочуть в нас навчатись, але вони не можуть придбати наше навчання. Безкоштовне навчання ми проводити не можемо, тому що в нас є собівартість, і для нас це в першу чергу бізнес, а не меценатство. Ось, і ну, нічого страшного. Ми, не скажу, що ми бідуємо, ми рухаємось вперед, втілюємо, наймаємо людей і намагаємося обходити ці перешкоди. От ви сказали, що не у всіх людей є достатня кількість грошей, щоб пройти навчання. Чи не знаходили, не думали, можливо, ви про якісь альтернативи саме для таких людей, у яких є бажання, але от недостатньо фінансів? У нас є дуже багато безкоштовного контенту. У мене на сторінці, на Ютубі і у мого партнера Олексія, в якому ми постійно викладаємо відеоролики про те, ну, по усім етапам створення бізнесу в Інстаграмі. І люди можуть почати там навіть безкоштовно. Звісно, буде важче, буде більше помилок, але це теж можливо. І люди, в яких наразі немає можливості сплатити навчання, можуть піти таким шляхом. Але, знаєте, коли я починав бізнес, то в мене ж теж не було грошей. І мені необхідно було 60 тисяч гривень на старт PR Plus. Я знайшов людину, насправді це зовсім не важко знайти людей навколо, котрим можна запропонувати невеличку долю в бізнесі і взяти у них гроші. Хто потрапив у вашу долю у бізнесі? Хто потрапив у мою долю в бізнесі? Мій троюрідний брат. Скажіть ще, будь ласка,
Ви зіштовхувались на початку от такої створення самого себе, можна сказати, з великими труднощами, тому що не усе виходило. І ви дійсно правильно сказали, що ну, не завжди виходить усе з першого разу. Тим паче, якщо це стосується саме підприємництва, бізнесу, для цього потрібно мати вже хоча б якісь знання, якийсь досвід, щоб розуміти, як у цій сфері можна вижити. Що для себе ви зрозуміли і які, можливо, ви можете дати поради людям, як не опустити руки, коли у них щось не виходить? Ну, по-перше, треба зрозуміти, що ми вже в дуже плохому становищі. Люди в Україні, які працюють на роботі за 20 тисяч гривень, на мою думку, вже в дуже поганому становищі. Тому що я це проживав. Це момент, коли ти не розумієш, як ти можеш народжувати дітей, тому що ти не можеш їх забезпечити і дати їм нормальну освіту. Це момент, коли ти не можеш собі купити машину. Це момент, коли ти ніколи не купиш собі квартиру. І я не розумію, як можна замислюватись про те, щоб опускати руки, якщо ми вже в такому становищі, що з нього треба дуже швидко тікати. Ладно, якщо людина заробляє 200 тисяч гривень, живе собі в комфорті, їй нормально. І вона така, ой, щось в мене недостатньо мотивації. Ну, це ще буває. Ну, коли люди заробляють двадцятку, і вони опускають руки, я не знаю, що в них в голові. Треба змінювати мислення. Як його змінити? Чи, можливо, у вас також є поради із цього приводу? Знаєте, в мене, я напрацьовував це десь з 14 до 17 років. Я читав дуже багато мотиваційної літератури. І закладав собі правильне усвідомлення. Я читав Річарда Бренсона, багато книжок. Це такий американський підприємець, в якого дуже велика компанія, він так офігенні книги пише. І взагалі дуже багато автобіографій підприємців. Для того, щоб зрозуміти, як вони мислять, для того, щоб мені було легше. Ну і я вважаю дуже важливо навчатись і потрапляти в спільноти людей, які вже прагнуть. Тому що я вважаю, що майбутнє людини визначається тим, які діалоги відбуваються в неї за столом. Там люди говорять про проблеми або ну, просто, знаєте, підкидають воздух, або планують своє майбутнє, визначають план, що необхідно зробити для того, щоб там звільнитись з роботи, щось розпочати, або влаштуватися на кращу роботу, або які професіональні навички треба здобути для того, щоб піти вище по кар'єрних сходах. З приводу фінансової грамотності ми торкаємося цієї теми протягом всього інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, чому це настільки необхідно? Ну, по-перше, в нас всі люди, і я так вважаю, я теж, ми ж раби грошей. Тому що ми все життя повинні працювати на гроші. І цією навичкою визначається наш рівень життя. І наш рівень комфорту, наш рівень безпеки, наш рівень кайфу, наш рівень щастя. Дуже багато конфліктів. Блін, більшість конфліктів взагалі у людей, тому що мало грошей. Чому так багато людей розводяться, коли з'являються діти? Тому що жінка перестає працювати, тобто менше грошей стає в сім'ї, і ще більше грошей необхідно для дитини, і ще менше грошей стає в сім'ї. І якщо ми з вами подивимося на сім'ї, в яких все нормально з достатком, в момент, коли в них з'являються діти, то там у жінок немає посттрудової депресії. Всі живуть з кайфом. І такі от звичайні речі, буденні, які кожному необхідно прожити, вони відбуваються зовсім по-іншому, з іншим комфортом і з іншим рівнем щастя. Тому ну, зараз без фінансової грамотності дуже важко. Я не розумію, можливо, ви розумієте, як без фінансової грамотності людині з середньою зарплатою в Україні, ну, десь від 15 до 20 тисяч, купити собі квартиру. Як відкласти на квартиру? Це ж неможливо. У цьому я з вами згодна, тому що необхідно, як мінімум, платити, знаєте, от особливо зараз комунальні послуги, якщо хтось знімає житло, потрібно ще платити за це, і
Дійсно, накопичити на квартиру можливо, але запитання у тому, коли саме, через скільки десятків років можна буде накопичити на квартиру. І тільки потім задавати собі запитання, чи можу я, там, наприклад, спонсувати там своїх дітей. З приводу пострадової депресії я зараз задам запитання, більше уточнююче, щоб люди нас правильно зрозуміли. Мається на увазі, що гроші необхідні в тому плані, що жінка може або чоловік найняти на няню, жінка може приділяти час собі, і саме от в таких комфортних, дійсно ідеальних, можна сказати, умовах у неї не буде ось цієї депресії. Ви це мали на увазі? Так, саме це. Ну і не тільки няню, і прибиральницю, і можна їжу не готувати, можна її замовляти або найняти повара, ну, організувати цей процес. Повністю зняти з себе максимальну кількість процесів, які можна делегувати. Якщо ми з вами порахуємо, то це близько 50 тисяч гривень на місяць необхідно жінці, щоб делегувати оці рутинні процеси, потреби, які витягують з неї енергію і життя. Вже майже останнє запитання. Чому людям необхідно і потрібно йти на ваші курси? Якщо питання, чому необхідно йти на курси по створенню бізнесу, то задля того, щоб змінити своє життя назавжди. Тому що я вважаю, що краще рік попрацювати, багато попрацювати, більше, ніж працювати на роботі, але потім все життя, за цей рік змінюється мислення, змінюються навички, змінюється підхід до життя, людина виходить на 3-4-5 тисяч доларів на місяць і все. Потім все життя, вона грає зовсім в іншу гру, вона живе по-іншому. А якщо ми говоримо, чому необхідно йти саме на наше навчання, то тут є дві основні причини. Одна – це те, що в нас найбільша агенція з просування інстаграм-магазинів. Ми одночасно просуваємо 203 інстаграм-магазини. І що це значить? Це, що в нас є лабораторія, і ми кожного дня бачимо, який бізнес, що продає, яка в нього математика, скільки вкладає рекламу, скільки прибутку, який необхідно створювати контент. Тобто ми найбільш точно розуміємо з усіх гравців на ринку, що саме зараз працює. Просто тому, що в нас є лабораторія. А друга причина – три причини. Друга причина – це гарантія. У нас є гарантія на навчання. Тобто, якщо людина втілила нашу методологію і не отримала результату, наприклад, з нуля не вийшло на 1000 доларів, ми повертаємо гроші. Чому ми так впевнені? Тому що ви ж впевнені, що неможливо не навчитись їздити на велосипеді. Справа в кількості спроб. Або неможливо не навчитись, не вивчити англійську, теж неможливо. Справа в кількості спроб. Так ось, люди чомусь думають, що в бізнесі можливо невдача. Ні, в бізнесі не буває невдачі. Це просто кількість спроб. 3-4 рази може не вийти, на 5-й раз точно вийде. Ось. І третя причина – це те, що в мене в інстаграмі, у мого партнера, там є закріплені сторіси, ми там збираємо кейси наших студентів, результати їх. І прямо показуємо. Ось такий студент, таке місто, такий бізнес, таке ім'я, стільки-то вклав в рекламу, продає то-то і заробив стільки-то грошей прибутку. І ми показуємо кожного, відмічаємо. І можна кожній людині написати. У нас таких там зібрано вже 2000. Ми не знайдемо на ринку України жодного навчаючого продукту, в якому можна ось так дослідити і подивитись 2000 реальних людей, де кожному можна написати і дізнатися про їх історію, і а чи це правда. Тому що, знаєте, буває, на сайтах просто написано там «Дмитро, місто Київ, заробляє 40 тисяч гривень на місяць». Угу. Ось, у нас правдиві відгуки, і ми дуже пишаємося тим, що ми вже зібрали таку бібліотеку з 2000 історій. Що ви хотіли побажати українцям? Знаєте, хочу побажати працювати над своїм мисленням в рамках виходу на комфортний заробіток. Я не кажу про мільйони, я кажу хоча б, якщо б кожен поставив собі за мету вийти на 50 тисяч гривень на місяць. Тому що це вже зовсім інше життя. Навіть 50 тисяч гривень на місяць. Я пам'ятаю цей момент, і я тоді був дуже щасливий. Задля цього треба навчатись і треба прибрати оцю установку, що
я найрозумніший, я все знаю, мені ніхто не допоможе. Всі ті люди, які заробляють багато. Ну, знаєте, у нас багато є людей. Багато людей думає, що великі гроші – це обман. Великі гроші – це щось погане. Я бажаю, щоб люди змінили мислення в цьому плані і спробували це. Спробували. Микита Пустовий на телеканалі «Д1» у проєкті «Час блогера». У студії працювала Маргарита Кузьменко. Слава Україні!